Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про мандрівки диктатора 21-го сторіччя. Путін прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. З лідером ОАЕ Мохамедом Бен Заїдом Аль-Нахаяном агресор планує обговорити нафтовий ринок, а також питання Ізраїлю та Палестини. Диктатора зустріли з почестями, залпами артилерії та триколором у небі, що розпорошували літаки. Також були присутні кавалерія та верблюди. Церемонія офіційної зустрічі відбулася в Абу-Дабі у Палаці націй. Далі Путін поїде до Саудівської Аравії. Це четвертий візит тирана за кордон з моменту видачі у березні Міжнародним кримінальним судом у Газі ордера на його арешт. До цього голова Кремля був у Киргизстані, Китаї та Казахстані. Тож, на що вказує чинна активність Путіна? Розбираємося разом з Олексієм Якубіним, кандидатом політичних наук. Олексію, вітаю. Вітаю вас, як завжди, дякую за запрошення. Вам дякую, що долучилися. Цей візит Путіна відбувається на тлі очікуваного звернення його до народу. Кажуть, що це чергова його сакральна дата, під яку він нібито вимагає взяття Авдіївки. З іншого боку, події у США з фінансуванням для України. Поки не маємо втішних, на жаль, новин. Та непроста підготовка до саміту ЄС з урахуванням позиції Угорщини. Тож, на цьому тлі, що ми маємо розуміти про прямі та дотичні цілі диктатора у цій поїздці? Я думаю, що для Путіна тут є декілька цілей, яким він вважає, що вирішить за допомогою цієї поїздки. Ну, по-перше, показувати, що він не знаходиться в міжнародній ізоляції. А мені здається, що для внутрішньоросійської аудиторії це для Путіна вкрай важлива тема, особливо напередодні президентських виборів, які будуть в Росії. Ну, за ті інформацію, яку ми зараз маємо, у нас, скоріш за все, будуть призначені на 17 березня 2024 року. І Путіну важливо показати, що він не зважає, наприклад, на той самий міжнародний кримінальний суд, на ордер, що він продовжує зустрічатися з різними політиками світу, де забажає. Хоча ми бачили, що все ж таки це впливає, да? Здаєте його візити, які не відбулися в Південну Африку. І, зрештою, навіть дуже цікавий момент, що він не поїхав, ну, насправді, в ту саму Індію, де відбувався G20, хоча Індія не ратифікувала Римський статут. До речі, що цікаво в цьому плані, то якраз Об'єднані Арабські Емірати, вони підписали Римський статут, але вони не ратифікували його. Тому формально виходить, що вони можуть не виконувати нюанс, пов'язаний з ордером Міжнародного кримінального суду. Тобто, ще раз кажу, перший нюанс – це показати, що немає ізоляції. А друга тема, я думаю, для Путіна не менш важлива – це тема цін на нафту. І взагалі отримання подальшого доходу від нафти. Давайте не забувати, що і Об'єднані Арабські Емірати, і Саудівська Аравія, та зрештою сама Росія – а це країни, які достатньо багато добувають нафти і продають на світових ринках. Останнім часом Саудівська Аравія, наприклад, займала позицію зменшення продажу, добування нафти, ну і для того, щоб підтримувати ціну на світових ринках високу. Росія, навпаки, вона продовжувала добувати нафту, і вона не була прихильницею зменшення добування нафти. На жаль, ми можемо констатувати таку річ. От вчора ми згадували про Будапештський меморандум, так, що 29 років його. Але я згадував і іншу дату. Як рік минув вчора, як була введена стеля з боку Європейського Союзу щодо продажу барелів російської нафти 60 доларами за барель. Але, на жаль, ця, скажімо так, норма не втілювала життя. Тобто протягом всього року ми бачили, як Росія, вона знайшла різні шпарини, як обходити безпосередньо цю норму. Ну, наприклад, вони почали використовувати наймані нові танкери для перевезення нафти, які вони придбали до цього, навіть до війни. Вони почали використовувати треті країни, до речі, ту саму Індію або Китай, для того, щоб продавати або скраплений газ, або ту саму власну нафту. І навіть і виходить, що продукція переробки цих нафтопродуктів, вона потім навіть опинялася на західних ринках. Я навіть бачив таку статистику, що з початку повномасштабного вторгнення Росія заробила на від нафти і від газу 500 мільярдів доларів. Ну, це просто величезні суми. І я думаю, що оця поїздка зараз Путіна в ключові країни ОПЕК, та, тобто це своєрідний картель, який, по суті, він включає в себе і Росію, і Саудівську Аравію, і Венесуелу, і інші нафтодобувні країни, це якраз є спроба
вплинути на світовий ринок нафти. А саме спробував зробити так, щоб ціна на нафту далі в світі була високою. До речі, тут Сполучені Штати Америки займають кардинально протилежну позицію, а вони відкривають в тому числі свої резерви для того, щоб постійно знижувати ціну на нафту, а відповідно це впливає і на ціни на пальне. До речі, зрозуміло, що нам теж вигідно, як країні, щоб ціна на нафту і на пальне знижувалась. Так? Тобто, але Росія і низка країн ОПЕК, вони зацікавлені в збереженні високих цін, а можливо, хочуть взагалі зробити якийсь штучний дефіцит, я не виключаю цього, на нафту на світовому ринку, для того, щоб ще більше задрати ціни, які є. І я думаю, що якраз про це Путін буде намагатися вести перемовини. І плюс, третя причина, я думаю, що це той момент, що, наприклад, та сама Саудівська Аравія, вона висловлювала свою таку пропозицію, що вони хочуть бути посередниками в контексті російсько-української війни між Україною і Росією. І, до речі, вони мають більш-менш робочі, називаємо це так, контакти зі Сполученими Штатами Америки. І я не виключаю, що, можливо, Путін хоче і тут теж отримати певні сигнали. Я нагадаю, що, наприклад, друга зустріч радників з питань національної безпеки по обговоренню формули миру відбувалася якраз в Саудівській Аравії, тобто в Джидді. Тобто вони приймали цей саміт. І я думаю, що тут може бути якісь певні сигнали від Саудівської Аравії в цьому плані Росія може отримати. Але при цьому, що важливо, як на мене, що навіть всі ці країни, які Росія десь вважає своїми союзниками або хоче їх на свій бік притягнути, помітьте, що всі вони все рівно не визнають тих реалій, які Росія намагається нав'язати світу. Я маю на увазі нові кордони, наприклад, Росії. Да? Тобто, я нагадаю, що ще з минулого року, коли Верховна Рада приймала це рішення, звернення до парламентів світу, голосували всі владники, по-моєму, всі голосували, то після того жодний союзник Росії так і не прийняв нові кордони, да, які Росія проголосила на весь світ. І помітьте, це стосується і навіть цих арабських країн. Тому, знаєте, тут з одного боку вони десь готові з Росією працювати, але у багатьох інших питаннях у них є відмінні інтереси. Угу. Олексію, я не можу не спитати про це. От почесті, з якими зустрічали Путіна в Абу-Дабі, з дипломатичної точки зору, на що вони можуть вказувати? Тому що тут згадується також його візит до Китаю, де, пам'ятаєте, там китайські артисти влаштували просто неймовірне шоу з виконанням, якщо не помиляюся, Катюші, вони вивчили російську мову задля цього спеціально. Тобто це такий райдер самого Кремля, типу ми к вам приїдемо тільки за умови, якщо от ви такі шапіто-шоу влаштуєте, чи це про щось інше? Насправді, про повагу, можливо, партнерів? Ви знаєте, тут слід розуміти специфіку арабської дипломатії. Тобто, арабська дипломатія, вона і взагалі східна дипломатія, я б навіть не побоюся сказати, вона має таку свою специфіку, що зовнішні оці формальності, почот, да, і так далі, вони мають демонструватися. Насправді, це може часто означати, що перемовини можуть бути достатньо складними. Тобто, але ця зовнішня форма, вона має бути, знаєте, витримана, вона має повпливати на готовність сторін, наприклад, йти на певні поступки або переговори. До речі, цікаво, що у Путіна, от після всіх цього всього пафосу, до речі, от ви показуєте навіть ці триколори, який був поширений, то я читав інформацію, що він був поширений, до речі, F-16. Саме, які ми збираємося отримати. Тобто західними літаками, які знаходяться, да, використовуються Об'єднаними Арабськими Еміратами, не російськими літаками, я ще раз підкреслю цей момент. У Путіна, насправді, далі в планах в четвер зустріч з представниками Ірану. І я так розумію, що він намагається, от знаєте, через ці зустрічі далі вийти на якесь рішення, ну, в першу чергу в плані нафти, але в тому числі, можливо, є бажання сформувати, як хочуть в Росії, якусь таку, знаєте, нібито антизахідну коаліцію. Але ще раз підкреслю, на мою думку, це не дуже вдається, тому що ці країни, які Росія нібито думає, що вони можуть бути тут ці коаліції, наприклад, Китай і так далі, або Іран, у них і інші інтереси, і в тому числі в контактах з Заходом. Угу. А щодо літаків російських, розмі окремо підкреслювали, що Путіна супроводжують три Су-35. А це до чого? Це має нібито заспокоїти внутрішнього споживача, що з їхнім царем нічого не станеться? Я думаю, що частково так, і частково, можливо, Путін все рівно, виїжджаючи в інші країни світу, він боїться. Тому що може відбутися багато що, ми це чудово розуміємо. Я думаю, що тут іще оцей страх
поїздок по світу, тобто він реально є, виходить, очільника Кремля. Угу. Ну і не можу не спитати, це напряму не стосується, власне, самого візиту до Абу-Дабі Путіна. Але от сьогодні російське видання «Важної історії» повідомило, що понад 100 родичів мобілізованих написали листа Путіну, що бійців кидають на м'ясні штурми Авдіївки, щоб взяти місто до прес-конференції диктатора 14 грудня. Власне, з цього я і почала сьогодні також. Про що це говорить нам? Назріває якесь, нарешті, значне невдоволення російських матерів та жінок? Чи це просто, ну, знову таки, така, знаєте, поодинокий глас вопіюча у пустині оцього видання? Насправді, як на мене, взагалі, от ці комітети матерів, вони потенційно становлять для путінського режиму певну загрозу. А знов таки, з огляду на масштаби, ну, залучених людей, так, в війну проти України, і з огляду на той рівень, скажімо так, смертності, який є. У Росії до цього була дуже часто, от що їх якби підтримувало тут, це те, що вони кидали в'язнів. І це був такий дуже хитрий, насправді, крок, тому що виходить, що за в'язнями менша кількість людей стояла, там у них могли не бути родин, родичів, ну і так далі. Да? А от зараз ми бачимо, що в'язні закінчилися, і потрібно набирати, проводити мобілізаційні хвилі серед звичайних росіян. І знову-таки помітити, що часто у них заманюють росіян з незаможних регіонів, які намагаються туди піти за великим довгим рублем, давайте так скажемо. Але ці росіяни мають родини, і ми бачимо, що все ж таки певна протестна активність серед цих родин є. Я не скажу, що вона прям дуже масова, але вона може посилитись. Тому що, наскільки я знаю, принаймні була така публічна інформація, що особливо регіональна влада подекуди намагається працювати з цими комітетами матерів. Вони щось, якісь там ресурси їм пропонують, щоб вони не бунтували, давайте так скажемо. Да? Тобто робити все, щоб вони не бунтували. Але ми бачимо, що це до пори до часу, насправді. Тобто тут є критична маса, тобто, тому що смертність висока. І це рано чи пізно буде впливати так чи інакше. Знаєте, довгий рубль, довгий проблем, але після того, як закінчились, скажімо так, в'язні, тепер вже вони мають справу з родинами, людьми, які мають родини. Дякую вам за роз'яснення. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про візит головного диктатора 21-го століття Путіна до Об'єднаних Арабських Еміратів. Потім він має поїхати до Саудівської Аравії. Також запланований візит до Ірану, де, можливо, навіть буде йтися і про дрони. Завжди, на жаль, закінчуються такі зустрічі з іранськими представниками новими постачаннями, які нібито таємничі, але на фронті наші військові постійно потім результати, на жаль, відчувають. Дякую, що ви були з нами. Зі Святим Миколаєм, з Днем Збройних Сил України. Тримаємося, тримаємо стрій. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.